Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джо Байден поговорив із українським колегою невдовзі після того, як Палата представників Конгресу Сполучених Штатів після багатьох місяців зволікання схвалила пакет допомоги для України, Ізраїлю і тихоокеанських союзників США. Американський президент пообіцяв підписати ці законопроекти відразу після того, як вони будуть остаточно схвалені Сенатом. Сенатори мають зібратися на засідання вже у вівторок, 23 квітня. І очевидно, що за кілька годин після остаточного рішення Конгресу президент Сполучених Штатів зможе підписати закон про допомогу Україні. Це відкриває можливості для швидкого передання Збройним силам України зброї, так необхідної для стримання наступальних дій російських військ і для того, щоб зупинити наміри Москви по захопленню нових українських територій наступними місяцями. Саме про таку номенклатуру озброєнь і розмовляли Джозеф Байден і Володимир Зеленський. Український президент також розповів американському колезі про справжній російський терор, який останніми місяцями спрямований на знищення української інфраструктури і поступове перетворення ненависної Володимиру Путіну країни на інфраструктурну пустелю. Як відомо, російський президент та його військові доклали неабияких зусиль, щоб скористатися паузою у допомозі Україні для того, щоб знищувати важливі об'єкти критичної інфраструктури нашої країни, а також намагатися захопити нові українські території. І, як вважають, плани Володимира Путіна та російських генералів на наступні місяці є ще більш амбітними. Однак американська допомога, яка стала неприємним сюрпризом для Кремля, може дійсно зупинити ці наміри російського президента, налаштованого на багаторічну війну на виснаження. До речі, ще однією важливою темою для перемовин між президентами була підготовка до так званого форуму миру, який невдовзі збереться на одному з шикарних швейцарських курортів. Цей форум має насамперед продемонструвати солідарність з українською позицією щодо відновлення територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Одним з учасників форуму може стати сам президент Сполучених Штатів Джо Байден, і в цьому разі форум перетвориться на неабияку дипломатичну подію. Однак є очевидним, що російської делегації на форумі не буде, і у Кремлі не мають ніякої зацікавленості у будь-яких перемовинах, які могли б у осяжному майбутньому призвести навіть не до закінчення війни Росії з Україною, а до паузи у такій війні. Як вважають, від участі у перемовинах збирається також відмовитися і делегація Китайської Народної Республіки. Представники Пекіну впевнені, що без участі Росії у перемовинах по Україні будь-яка конференція позбавлена будь-якого здорового глузду. І наполягали на тому, щоб до Швейцарії запросили міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, який, втім, відразу ж відмовився від такої пропозиції, бо в Росії більше не вважають Швейцарію нейтральною країною і не бачать жодного сенсу проводити будь-які мирні конференції на її території. Ймовірно, що контакти Вашингтона і Пекіна можуть сприяти тому, що в Китаї змінять своє ставлення до самого форуму. Про це, зокрема, може говорити із китайськими керівниками державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який наступними днями перебуватиме у китайській столиці і має провести важливі перемовини із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном та міністром закордонних справ Китаю Ван І. Як вважають, американський державний секретар має повідомити китайцям про наслідки їхнього подальшого співробітництва з Російською Федерацією, спрямовані на те, щоб Китай припинив допомогу у відновленні військово-технічного
комплексу Росії. Однак навряд чи у Китаї будуть звертати увагу на американське попередження, адже китайське керівництво впевнено, що зусилля Російської Федерації по послабленню Заходу відповідають інтересам національної безпеки Китаю і перетворенню світу на біполярний. А таким чином Китай зацікавлений у тому, щоб Володимир Путін досяг найбільш серйозних успіхів у своєму протистоянні з Україною, яке у світі диктатур сприймають як важливу частину протистояння із Заходом і послаблення самих Сполучених Штатів. І вже це робить позиції Сполучених Штатів і України близькими з точки зору захисту національних інтересів обох країн. Сьогодні у Києві перебуває американська конгресова делегація. Прибули представники і республіканської, і демократичної партії. У своїй розмові із Джо Байденом Володимир Зеленський висловив подяку як спікеру Палати представників Майку Джонсону, так і очільнику демократичної меншості у палаті пану Джефрісу за їхні спільні зусилля, які призвели до того, що пакет законопроєктів по допомозі Україні, Ізраїлю і Тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів все ж таки став неочікуваною реальністю. А конгресмени намагалися переконати своїх співрозмовників в українській столиці, що Україна і надалі може розраховувати на американську двопартійну підтримку. І незважаючи на те, що рішення у Палаті представників, за словами конгресменів, ухвалюється зараз не так швидко, однак ставлення до підтримки України від цього не стає менш. Це, звичайно, важливі слова. Однак на тлі того, що більшість конгресменів-республіканців у Палаті представників проголосувала проти допомоги Україні, і законопроект був ухвалений виключно дякуючи солідарній позиції фракції демократів, тому що половина республіканців з усіх учасників голосування все ж таки погодилася підтримати документ. Зараз найголовнішим є питання, чи не стане ця американська допомога останньою у російсько-українській війні, чи принаймні буде серйозна і багаторічна пауза у виділенні грошей для України. Про це вже, дивлячись на статистичні результати голосування, говорять про, як про доконаний факт, європейські політики. І в цій непростій ситуації, якщо ми говоримо про наступні роки запеклого російсько-українського протистояння, звичайно ж, європейська допомога, яка має дати нашій державі можливість вистояти у непрості 20-30 роки воєнного 21-го століття, має стати реальною альтернативою американській допомозі, якщо її дійсно ми більше не побачимо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!